Бажаю вам здоров'я і миру. Я Марина Полончак і ми на каналі «Сім Ноцвята». Сьогодні 1 березня і вітання полинуть до Чехії, де свій день народження святкує Кийлюк Тарас Васильович із села Чернятин. Сьогодні ювілей, прекрасні 30 Тараса, і вітають вас зі святом ваші найдорожчі у світі – дівчата. Любляча дружина Тетяна, донечка Соломійка і вся ваша родина сьогодні приєднуються до вітань. Вітаємо наш дорогенький, бо сьогодні така дата, що хочеться якось по-особливому тебе привітати, кажуть найрідніші. І хочемо сказати, що в житті твоєму починається прекрасний період. Період розквіту чоловічої енергії, сили, час, коли мрії і бажання збуваються. Цього ми тобі і бажаємо, наш рідний, та хочемо щиро, щоб доля тебе любила і балувала, щоб Господь благословив тебе на всі твої плани, а наша любов хай надихає і додає тобі ще більше сили та впевненості і віри в майбутнє. Ти у нас просто чудовий, кажуть вам ваша дружина і донечка. Ти наша опора, наша підтримка в житті. І завдяки тобі ми з донечкою можемо сміливо сказати, що маємо в житті найкраще у світі татуся та чоловіка. Дякуємо тобі, наш рідний, за відчуття щастя і за те, що ти поряд. Та хочемо побажати тобі здоров'ячка, любові в серці, тільки хороших, відданих людей на твоєму шляху і прекрасних відчуттів від життя. Хай кожен день тебе радує, хай буде море щастя, хай панує радість у родині, і нехай Господь благословить на многі літа. Як багато побажань.